Заслуживает ли Богдан титульного боя? Я считаю, что нет. С кем из топов он дрался? Ну, максимум, кто был, это был Кьянчу, который на закате своей карьеры, так скажем. Посмотрите, с кем я дрался в последних боях. Ці бої закінчені в першому раунді. Мій рекорд говорить сам за себе. Є універсальним бійцем, і я думаю, мені не буде ніяких проблем доставити йому проблем. Що я можу сказати, молодий парень? Непровірений, так скажу. По боям, ну, йому ще потрібен опит. Да, у нього, вроді би, 10 боїв, всі досрочні. Тяжелих боїв у нього ще не було. Поэтому придется заставить його попотіти. Ні, я просто готуюсь до своїх боїв добре. І я не намагаюся, щоб бої проходили по 3, по 5 раундів. Там завжди шукаю фініш. Боюсь ли я лично его, то нет. Если я боялся бы кого-то, я бы, наверное, ни с Наркуном, ни с Эрсоном не выходил. У Богдана самые сильные три стороны. Первый – это молодость. Соответственно, если ты молодой, ты более импульсивный. Ну и третье, наверное, то, что он пытается завершить все досрочно. У нього набагато більше боїв, він має великий досвід за плечами. Він побував більше в критичних ситуаціях і має з них вихід. Хочу його виграти, стати першою людиною з України, яка стала чемпіоном. Я її одягнув, тому що це українська історія, і для мене це дуже велика повага, тому що українські козаки, вони насправді бились за те, щоб ми існували. І я наразі буду продовжувати з цієї шапки виходити, і буде моїм таким основним атрибутом. Ось так. Заробити побільше денег, ну і удвоїти своє наслідок. Не будемо забігати вперед. Я вважаю, що я виграв двох найсильнейших бойцов в своем дивизионе. Могу в среднем весе подраться еще раз за титул. Ну, если более интереснее будет предложение, может, и с Филом подышусь. С Богданом, опять-таки, я уверен, что я выиграю. И я уверен, что я добуду ее. Идеальный поединок, який, не маючи травм, зроблений болевым приемом, и нанести маленький ущерб сопернику, і не отримати нічого самому. Мінімально. Ідеальний поєдинок. Я словно матадор, який усміряє бика. Ну, я думаю, так і буде. Треба буде усміряти молодого парня, який буде намагатися використовувати свій шанс. Це буде інтересний бой. Буде нелегко. Тому, люди, приходите, покупайте білети. А Чужигаєв, тобі стоїть хорошо потрудитися зі мною. Увидимося. Богдан, я надеюсь, ты умеешь плавать, потому что я затащу тебя в глубокие воды. Посмотрим, кто кинет тебе спасательный круг.